Будинки, машини, гойдалки та прання з чорним відтінком. Сміляни потерпають від сусідства місцевої ТЕЦ. Через нестерпні умови місцеві вийшли на мітинг до воріт підприємства. Скаржаться, електростанція вкриває сажею весь мікрорайон. Від такого сусідства в людей, окрім екстер'єрних проблем, виникли алергія та головний біль. У чому причина чорної екопроблеми та чи достукалися сміляни до керівництва ТЕЦ, знають наші кореспонденти. Бачите, це клапті сажі. Будинок пана Віктора в кількох десятках метрів від місцевої ТЕЦ. Чоловік скаржиться, щодня отримує від підприємства неприємні подарунки. Я, наприклад, всім додому прихожу, я, да, наприклад, зі стола, там, з подоконника, ось витираю, от вона така сажиться, виходить. Виходить так, як вони почали топити дровами, от, сажа сипеться вже п'ятий рік. Ця сажа, вона просто сильно, концентрат здоровий, і вона запікає. Клубніка перестала, ну, врожаю тут взагалі немає. Будинок і подвір'я чоловіка з чорним відтінком. Підвіконня, кондиціонер, гойдалки у дворі в сажі. Господар будинку каже, відмити кіптяву просто нереально. Людям дихати нема чим, вийти на вулицю не можна, все в сажі. Дуже велика алергія в людей, астма. В людям сажа летить в очі. Такі чорні двори у тисячі мешканців цього мікрорайону. Вона мастка, жирна, тобто відмити її фактично неможливо. Ми прати не можемо випрані речі вішати на дворі. Ми 5 років вішаємо все в приміщенні. Причиною таких страждань місцеві називають перехід ТЕЦ на дерев'яну щепу ще понад 5 років тому. За цей період, запевняють, фільтри підприємства застаріли і потребують заміни. И мне объяснили, что все проблемы, там эти фильтра, вот они сейчас идут, они должны поменять фильтра, они эти фильтра поменяют, и все станет на свои места. Чому покращення не сталося, люди прийшли запитати до керівництва електростанції, та мітингувальники реакції так і не дочекалися. Люди йдуть до головного офісу ТЕЦ. До обуреного населення виходить директор. Пообіцяв, обладнання замінять, та лише коли знайдуть кошти. Будемо міняти фільтри, у нас іншого виходу немає. Ми їх міняємо, надоїло вже міняти, розумієте, це все неякісне, брак допускає. Ну, кардинальне рішення, я вам скажу і на камеру скажу, це будівництво нового європейського котла. Гроші на обладнання планують взяти в кредит, та коли це станеться, не уточнюють. Екологи ж обіцяють, візьмуть зразок сажі, щоб дізнатися, яку шкоду завдають відходи довкіллю. Я необхідно, щоб лабораторія провела відповідні заміри на предмет наявності речовин у вигляді твердих суспензованих частин. Ну, однозначно, коли ми фіксуємо перевищення норм ГДК, ми завжди надаємо припис, встановимо терміни і притягуємо до адміністративної відповідальності. Якщо перевищення норми все ж зафіксують, електростанції загрожує штраф. Усього в кількасот гривень. Результати екоекспертизи обіцяють повідомити за кілька днів. Юрій Олійник, Віка Новини.